очі. Про найважливіші події цього дня дивіться далі. Житло, якого не побажаєш і ворогу. Вони купили новенькі помешкання ще декілька років тому і могли б заселитися туди найпізніше 2016-го. Натомість щотижня тупцюють біля офісу забудовника, вимагаючи, аби зведення багатоповерхівки врешті завершили. І поки керівники компанії «Ірок» скаржаться на нестачу коштів, власники квартир на вулиці Величковського, 61, не розуміють, чому багатоповерхівку, де продано 80% квартир, досі не здали в експлуатацію. Відповіді шукала наша Наталія Нечай. Величковського, 61, мікрорайон Рясне, 2. Під вікнами багатоповерхівки, яка давно мала стати домом для 200 родин, роками простоює будівельний кран. На території – безлад, а в самому будинку немає ні ліфта, ні газу. Зате є технічна вода й електроенергія по 3 гривні за кіловат. Гроші ми оплатили за квартиру. І тому ми чекаємо, щоб нас тільки покликали до офісу, щоб забрати право власності, його оформити і забрати. А ці всі його забудовника питання, проблеми нас взагалі не цікавлять. Деякі власники квартир настільки втомилися чекати закінчення будівництва, що навіть заселилися у недобудовані помешкання. Дивіться, отак ми кожного дня ходимо з дітьми з 9-го на низ і знизу на 9-й, по цьому мусорі. Та навіть відсутність ліфта – не найбільший головний біль для мешканців. Цієї зими, поза як газу в будинку досі немає, обігрівали оселі тепловентиляторами. Відтак платили за електроенергію по декілька тисяч гривень на місяць. Інші ж кровно зароблені кошти змушені витрачати на оренду квартир, бо вселитися з маленькими дітьми до запліснявілої коробки не можуть. Станом на зараз орієнтовно 180 тисяч гривень я заплатив за оренду квартири. Б'є не стільки по кишені, скільки воно б'є по емоціях і по психологічному стану. Тому що людина, коли купляє квартиру, це має бути радість. А на даному етапі радості я не відчував жодного дня. Відчувають не радість, а образу й злість, бо щотижня приходити до офісу забудовника і чути чергове «з понеділка» людям просто набридло. З понеділка вже замовлена бригада, тобто і роботи продовжуються в повний ріст. Всім відомо, тобто може хтось стикався, є от в нас такі моменти, особливо вони наступають, коли йдуть вибори президента, або ще щось, ці люди стоять в очікуванні, тобто і немає певного дофінансування, тобто об'єктів. Чоловік, який представився юристом «Іроксу», запевняє, їм перешкодили вибори гаранта. Натомість про попередні декілька років затримки в роботі не говорить. Мовляв, на посаді нещодавно. Знає лише, що будівництво не продовжують через 6 осіб, які заборгували кошти. По даному будинку є не розтермінування, а протермінування в районі 3 мільйонів гривень. Тобто люди мають заплатити, вони ще не заплатили. Та куди зникли кошти з продажу решти 200 квартир? А це за найскромнішими підрахунками більше 100 мільйонів гривень. І чому 200 власників, які свої кошти вже заплатили, повинні страждати через інших 6? У цій ситуації, запевняють люди, вони просто безсилі. Хоч трохи втішає лише запевнення від міськради. Забудова, принаймні, законна. Місто не має жодних претензій до цієї забудови, тобто там земельна ділянка була оформлена за тоді ще міліцією. Ми спілкувалися з нашими колегами з міліції. І тому це, напевно, одне єдине будівництво, де компанія «Ірокс» виступає інвестором, і воно є відповідно в межах чинного законодавства. Галина Паянкевич пояснює, замовник будівництва – поліція, й припускає, усі права на багатоповерхівку поліціянти передали компанії «Ірокс». Тож… Замовник будівництва, тобто поліція, повинна звертатися за введенням в експлуатацію. Натомість представники поліції журналістам ситуацію не коментують. За словами мешканців, на особистому прийомі у Валерія Середи, очільника Національної поліції Львівщини, їм повідомили, що правоохоронці до забудови не мають жодного стосунку. Відтак, до кого звертатися після того, як оббили всі можливі пороги, власники квартир просто не знають. Як не втрапити в таку халепу при найважливішій покупці в житті, пояснює експерт Юрій Мартинюк. Ви обов'язково при придбанні квартири повинні перевірити, чи компанія-забудовник має документи, які посвідчують землекористування, це або договір оренди, або право власності на земельну ділянку, це є містобудівні умови і обмеження, видані на будівництво того об'єкту, і це є дозвіл на початок будівельних робіт. Проконсультуватися стосовно купівлі житла можна в офісі Асоціації західноукраїнських забудовників. Наталія Нечай, Юрій Кісь, програма «Очі».
перевірити, на що витратили кошти під час ремонту дороги, чи якісні матеріали закупили, і навіть проконтролювати, як довго прослужить оновлений шлях. Сьогодні у Львові презентували інформаційно-аналітичну систему організації КОСТ – портал «Прозора інфраструктура». Це велика база даних дорожньо-будівельних робіт. Завдяки їй можна моніторити не лише процес закупівлі матеріалів. Розробники порталу розповіли, кожен проект на ньому, як розширена версія «Прозоро». Там відображаються дані не лише закупівель. Ті, хто цікавляться, як ремонтують дороги, можуть переглянути і договори на будівництво, характеристики матеріалів та документи про контроль якості. Інформацію розкривають самостійно служба автомобільних доріг. До 40% даних ми завантажуємо автоматично з системи публічних закупівель «Прозоро». Дані порталу відкриті для всіх, зокрема і журналісти, можуть використовувати їх у своїх розслідуваннях, зазначили спікери. Контролювати, чи якісно і швидко оновлюють дороги на Львівщині, важливо, адже цьогоріч запланували багато ремонтів. Серед всіх 6,5 тисяч кілометрів доріг місцевого значення, 26% від загальної протяжності вони знаходяться в належному стані. Відповідно, 74% вони потребують того чи іншого ремонту. У Львові сьогодні розпочали святкування Дня Європи. В Україні свято відзначають уже 16 років поспіль, традиційно у третю суботу травня. Зазвичай заходи розпочинаються у Києві, опісля ж у регіонах. На Львівщині цьогоріч традиції не змінювали. Святкування стартували зрання. Як завжди, біля будівлі облдержадміністрації та обласної ради зібрались десятки людей. Урочисто підняли прапор Євросоюзу та блакитно-жовтий стяг. Опісля ж принагідно до святкувань відбулось засідання генеральних секретарів парламентських адміністрацій країн Східного партнерства. Аби обговорити співпрацю між країнами, на Львівщину завітали представники з Грузії та Вірменії. Львівським колегам вони розповіли про своє бачення співробітництва з Україною. Наша Верховна Рада виступила ініціатором проведення такого заходу саме у Львові. І ми тішимося з того, що таке поважне представництво, тобто люди, від яких залежить хід законотворчої роботи, хід паперів в національних парламентах, сьогодні є присутні в сесійній залі Малій Львівської обласної ради. Вони втратили синів на війні, втім назавжди залишаться мамами героїв. Сьогодні для родин загиблих на Сході бійці організували концерт, присвячений Дню матері. Запросили рідних військових з усієї області, а також представників української діаспори з Австралії, Канади та Швеції. Дійство благодійне, кошти збиратимуть на відпочинок дітей-солдатів у літніх таборах. Такі акції фонд «Сумна квітка» для родин загиблих влаштовує декілька разів на рік. Сьогодні замість сумних спогадів світлі пісні для матерів. Шанувати пам'ять героїв зібрались декілька десятків родин. Ми хочемо об'єднати наші родини, бо ми є одна родина, одна єдина. Ми не забуваємо про ці родини, тому що я так само є дружиною загиблого учасника АТО. І на протязі вже 3 років ми допомагаємо нашим родинам. 20 років історії, відображених на пам'ятних світлинах, сьогодні у Львові відкрили фотовиставку газети «День». Тисячі кадрів, які 20 років прикрашали першу шпальту, сотні фотографів, які за спіймані моменти війни, надії, відчаю та незалежності нашої країни отримували міжнародні нагороди. Газета «День» не лише з допомогою слова показує правду про Україну. Вже традиційно виставка відбувається у Львівській політехніці. Тут молоде покоління може побачити фотокартки таких рубрик, як політика, український світ, фото з історією та світ очима дітей. Поглянути на світлини відвідувачі можуть до 7 червня. Ми часто говоримо, в дні ж потрібен національний діалог. Про ті справжні речі, які вкладають люди, може, часто в одні й ті самі слова. Фотографія, вона є дуже часто хорошим перекладачем. Бо кожна людина інколи виносить з однієї тої самої фотографії інший сенс і інший підтекст. Ну, а зараз час новини з соцмереж, і про них розповість Віталій Ковала. Привіт! Прикрасина, у мене сьогодні багато новин, але хочу розпочати з історії однієї жінки, яка не те, що надзвичайно гарна, але й дуже смілива. Дуже цікаво, розповідай. Дивись. 7 місяців, як вона знає про свій діагноз – рак. А цього ніхто навіть не запідозрив. Телеведуча Яніна Соколова просто зірвала соцмережі своїм зізнанням. Її діагностували онкологію, вона пережила 30 променевих терапій, 4 курси хіміотерапії. Втратила волосся, але не силу волі. На щастя, хворобу жінка поборола. Аби підтримати онкохворих, вона збирає кошти на книгу, повнометражний фільм та пісню. Таким чином, хоче надихнути усіх, хто бореться.
Сполучених Штатах Америки створили із пластику найбільшого у світі кита. Таким чином, американці закликали відреагувати людей на глобальне забруднення океанів. Зробили 25-метрового ссавця із пляшок, іграшок та різноманітних упаковок. Автори зазначають, кожні 9 хвилин в океан потрапляє понад 100 тисяч кілограмів пластикових відходів. Тож сподіваються, що кит надихне мешканців планети не засмічувати її. Американські пожежники визволили із каналізації з десяток каченят. Схвильовану качку помітили люди, тоді й запідозрили, що щось не так. Воз'єднувати родину приїхали кремезні чоловіки, пожежники взяли шолом, залізли в колектор і назбирали в нього переляканих каченят. Малеча не ушкоджена? Виконував екстремальні стрибки на велосипеді разом зі своїм малюком, чим шокував користувачів соцмереж. Шотландець опублікував відео своїх подорожей із дитиною. Тато із малюком постійно їздять на велосипеді, утім не як усі, а швидко і там, де багато перешкод. Уже після розголосу батько розповів правду. Дитину на небезпеку не наражає, спеціально для стрибків використовує манекен. Тож усі батьки, які дивляться його трансляції, можуть бути спокійні. Христино, як гадаєш, скільки людей отримали інфаркт, побачивши це відео? Ой, не кажи, я й сама шокована. Завжди я зараз принесу валеріани. Дякую тобі, Віталія, ми продовжимо. На роботі за день вони намотують з десяток кілометрів. Іноді краще за кухарів, без підказок знають, як готувати карпаччо чи равіолі. А ще вони навіть з просоння зможуть продекламувати півсотні позицій з меню. Сьогодні у них професійне свято – День кельнера. Як завжди, у Львові події відзначають гучно. Традиційно ресторатори, міські посадовці та журналісти на один день взяли до рук таці, щоб відчути нелегку долю львівських офіціантів. Доброго дня. Мене звати Юлія з міської ради. Дуже приємно. Ми сьогодні до вас на допомогу. Ці тендітні леді, які зазвичай працюють у стінах міської ради, сьогодні змінили дрес-код. Жодних підборів та суконь. Нова уніформа, фартух і фірмова футболка. Юлія та Катерина сьогодні кельнери. Утім, перш ніж вирушати до клієнтів, інструктаж від професіоналів. Виклик перший – вивчити меню. Складно. Складно. На перший погляд складно. Наступне завдання для новачків – засервірувати стіл на компанію відвідувачів. Ще півгодини лекції та практичних завдань від офіціантів, і Юлія та Катерина готові спілкуватися з клієнтами. Доброго дня, що бажаєте замовити? А можна салат з печінкою? Так. У вас є глінтвейн червоний? Глінтвейн у нас є червоний? Червоний глінтвейн? Немає. Немає. І хоча з першого разу в офіціантів новачків не все вдається, клієнти задоволені. Я думала, це у вас новий якийсь хтось новий персонал, тому що не знає там деяких моментів, але ну це добре. Взагалі треба час від часу себе відчувати на місці інших людей, які працюють і офіціантами, і іншим обслуговим персоналом обслуговуючим. Тому, в принципі, це дуже гарна ініціатива. Майже з десяток львів'ян, які забажали змінити професію і стати кельнерами, сьогодні працювали протягом години. До традиційної акції долучилися три великі мережі закладів харчування. Катерина після завершення своєї першої зміни каже, не очікувала, що буде так важко. Я поміняла думку, насправді це є дуже складно, але водночас приємно, особливо в ті моменти, коли відвідувачі тобі дякують за хороше обслуговування і смачну кухню. Утім, професіонали кажуть, аби насправді пізнати та відчути на собі працю офіціанта 60 хвилин замало. Адже кельнер має вивчити меню від закусок до десертів і натренувати ноги, адже ходити на роботі треба чимало. Деколи буває 10-15 кілометрів, якщо по трекеру дивитися. Треба, як то кажуть, мати логічне мислення, бути психологом, фізично витривалим, як то кажуть, правильно розподіляти свій час. А поки одні вчилися майстерності кельнерів, на площі ринок традиційно влаштували перегони офіціантів. Перше завдання не з простих – подолати дистанцію з тацею та склянкою води, не проливши ні краплі. Завжди так доводиться бігати. Ну не стільки швидко, але час від часу ми такі зашиваємося. Просто треба привикнути до цього, робити все як механізм і все. Розумієте? То перші місяці мені взагалі не виходило. Переможці забігу отримують подарунки, а уже ввечері кельнерів запрошують на святкову вечірку. Наталя Кулик, Павло Замрій, програма «Очі». Я дякую вам за увагу і на все добре.